Політика ЮА продовжує ефір парламентського телеканалу «Рада». Вітаю, будемо говорити про енергетичний сектор, зокрема підніматимемо питання опалювального сезону. Гостем нашого ефіру є експерт з енергетичних питань Юрій Корольчук. Пане Юрію, рада вітати вас у нашому ефірі. Дякую, добрий день. Дехто з експертів говорить, що цей опалювальний сезон може бути дешевшим для населення, ніж попередній, а оскільки ціни на газ ми побачили з травня місяця дещо знизилися, і це зниження було вже і вересня місяці. От, власне, чого очікувати вже і жовтня місяця, і чи можуть закінчитися переговори з Міжнародним валютним фондом, чи буде порозуміння певне досягнуто щодо ціни на газ, адже Володимир Зеленський, президент, вимагає знизити тарифи від уряду для населення. Ну і, власне, ціни на газ ми досі не знаємо, які мають залишитися на опалювальний період. Ну, дійсно, ми побачили зниження. Треба говорити про те, що суттєве зниження. Була ціна 8,5 тисяч гривень. В середньому сьогодні ціна для населення – це 6,5 тисяч гривень. Є регіони там, де 6100 гривень, навіть 5900 окремі такі, але в основному середня ціна 6,5. Але, знову ж таки, це заслуга не президента, ні попереднього, ні теперішнього, ні уряду. Це заслуга ринкової ситуації на європейських біржах, коли ціна знизилась, і Нафтогаз України закуповував цей газ. Правда, можна віднести до заслуги попереднього уряду Гройсмана те, що вони закріпили це в постанові, таку фактично не то, що можливість, а обов'язок Нафтогазу понижувати ціну для населення. Тобто там було 4 визначених ціни: середня імпортована ціна, ціна для промисловості, ціна на європейських біржах і ціна ПСО, так звана, постачальники спеціальним обов'язком. І от, власне, та найнижча ціна, яка формувалася, і уряд визначив, що саме по ній має продаватись газ для населення. Тому така заслуга невелика є. Понизити ціну для населення, але це, мабуть, не стосується опалювального сезону, тоді, коли ціни на газ ростуть. От це відкрите питання, і воно, скоріше все, вже буде закриватися, тому що насправді Нафтогаз України вже на вересень місяць, на жовтень місяць, оприлюднив попередню ціну для промисловості, а згідно цієї вже постанови, яку я згадував ще за уряду Гройсмана, якщо росте ціна на газ для промисловості, відразу автоматично підтягується ціна на газ для населення. Тому, скоріше за все, ціни 6,5 тисяч вже не буде. Буде ціна в жовтні, я думаю, мінімально буде десь в районі 7 тисяч гривень, а вже на листопад, грудень, січень, лютий, я думаю, ми все-таки побачимо те, що ціна підтягнеться до рівня 8 тисяч гривень і вище. Тобто, якщо вона буде в коридорі 8 тисяч гривень, це доволі хороший буде показник, тому що це буде дешевше, ніж в минулому сезоні. Але з іншої сторони, знову ж таки, це означатиме те, що насправді Нафтогаз України може впливати і регулювати це питання, тому що ринкова ціна, все-таки, якщо ми говоримо про ринок газу, то вона дійсно повинна базуватись на тій ціні, яка буде на європейських біржах. А вона вже сьогодні, показують дані попередні, четвертий квартал, перший квартал 2020 року, там ціна на хабах становить десь близько 250 доларів. Це з доставкою в Україну, з усім, це якраз би виходило оцих 8,5 тисяч гривень і більше. Навіть. Тобто ми приблизно вийдемо на ті ціни, що і для промисловості, для населення? Повинні десь вийти, навіть вище, да? Навіть вище, я думаю, скоріше за все, тому що промисловість буде отримувати нижче. В принципі, в умовах ринку промисловість завжди тепер буде отримувати нижчу ціну на газ, повинна оплачувати принаймні. Тому, але знову ж таки, я, наприклад, не бачу повернення до основного питання, що чому населення платить високу ціну на газ, який видобувається в Україні. Тобто ми не побачили ні питань. Тобто власний газ власного виробництва, да, має бути дешевшим для населення. Ну, а за рахунок чого його можна здешевити? Яким його не чином? То, що можна здешевити. Його просто треба продавати по тій ціні, яка є собівартість видобутку газу, є складові, які входять туди, рента, ПДВ, інвестиційна складова. І оце слово «інвестиційна складова» – воно найголовніше. Тобто це ті кошти, які Нафтогаз України, а точніше його дочерня компанія «Укргазвидобування» може освоїти, тобто може потратити на збільшення видобутку газу. Ну от, наприклад, якщо порівнювати ціни, якщо сьогоднішня, да, десь 6,5 для населення може стартанути до 7, до 8 тисяч, ну, то, власно, газ власного виробництва, яка може бути, від, ну, наскільки максимально він мало бути 4 тисячі гривень. Тобто ще, вважайте, 2,5 тисячі гривень мало бути менше, нижче. По суті. Практично так. Можливо, Зеленський, власне, президент Зеленський має на увазі, що треба розглянути це питання, виходячи от з цих таких, ну, не зовсім узгоджених моментів, тому що Нафтогаз України взяв гроші і споживача в попередні роки, от 18-й рік, 19-му році, також в 17-му, повинен був їх інвестувати в збільшення видобутку газу, ці гроші не були інвестовані, тобто вони, просто компанія не змогла їх освоїти, Укргазвидобування. Тому я кажу, що ціна не може бути вищою,
тому що нема смислу платити більше. Для чого платити ще більші гроші, якщо вони просто будуть лежати мертвим вантажем у Нафтогазі, або він їх вирішить скерувати на інші цілі. Наприклад, до речі, на закупівлю природного газу, от як ми бачили, це щоб закачати підземні сховища і підготуватися до можливого відключення транзиту російського газу через Україну. Тобто, а наприклад, а якщо відключення транзиту не буде, якщо все-таки вдасться домовитись, досягнути там компромісу, то питання тоді виходить, ці кошти були потрачені неефективно, тобто ні на видобуток газу збільшення, ні на те, щоб дійсно забезпечити себе на випадок якоїсь кризової ситуації. Тому ці всі фактори, я думаю, вони все-таки повинні були повернути дискусію в русло, що споживачі повинні платити реальну ціну, а не просто таку, от, як ми назвали, ринкова, так? І всі повинні... Пане Юрію, а дивіться, от, зокрема, Нафтогаз запропонував населенню купувати газ за літніми цінами. Ну, багато, в принципі, населення українців скористалося такою можливістю. І зараз оголошено про газовий запас уже для ОСББ за літніми цінами. Тобто купити можна за літніми цінами з 1 жовтня до 31 березня вже наступного року. І пропонує ОСББ «Нафтогаз» купувати по фіксованій літній ціні 6145 гривень. Да, ну, да, дійсно, є така акція, «Нафтогаз України» реалізував. В принципі, в умовах ринку це нормальна акція, тобто це пропонується певна конкуренція, але з іншої сторони «Нафтогаз України» є один постачальник цього газу, тому про конкуренцію говорити не можна, тому це така от одноособова конкуренція. Але це вже добре, тому що хто скористався цією акцією, я думаю, що ці люди виграють, тому що ціна все одно буде зростати і, можливо, невелика економія, там, на тисячі кубометрів, можливо, людина мінімум зекономить 1000 гривень, там, на 2000 – 2000. Тобто це видно для тих, хто живе в приватному секторі, в приватних будинках або має автономне опалення, це великі квартири, наприклад, там буде суттєвіша економія. З іншої сторони, треба розуміти, що «Нафтогаз України» в цьому питанні намагався монополізувати це. Тобто ми пам'ятаємо, що спочатку була ідея, що тільки «Нафтогаз України» буде продавати цей газ, і всі інші споживачі повинні, вони ж всі обслуговуються в різних облгазах, в різних областях, вони повинні написати заяви про вихід з контрактних зобов'язань, наприклад, там, з «Львівгазом», там, з «Харківгазом», і перейти на обслуговування до «Нафтогазу». Це, до речі, дуже таке, ну, слизьке юридичне питання, тому що назад споживач би вже не міг би вернутися, а ціна могла би змінитись там потім вже і бути не така, як по ПСО, постачальники спеціальними обов'язками. Але потім втрутився і уряд тоді ситуацію, і міжнародні, до речі, наші партнери, і БРР, Світовий банк. Тут було порушене питання, що, в принципі, «Нафтогаз України» і так доволі суттєвий монополіст, тому треба цю акцію, скажімо так, щоб всі брали участь, можливість без таких, знаєте, зобов'язань, що ти підпиши договір, відійди від іншого споживача, постачальника. І тому інші облгази також беруть участь в цій акції, скажімо так. Ми будемо це так називати, акція. Але з іншої сторони, я би не погодився з вашими словами, що це велику популярність отримало. Насправді результат доволі такий песимістичний, тому що очікували більше, очікували продати, там такі оптимістичні варіанти взагалі були до 1 мільярд кубометрів, в результаті продадуть, наскільки я знаю, максимум десь до 70 мільйонів кубометрів. Тобто майже в 10 раз така, ну, оцінка, тому що в людей є недовіра, люди бояться дійсно, що ціна на газ буде знижена, в тому числі чуючи запевнення представників влади, навіть від Зеленського, пам'ятаючи його заяви, президента Зеленського, що треба знижувати тарифи, переглянути їх. І тому люди не поспішають оплачувати наперед. Це ж треба. Але принаймні на перспективу така ідея може бути зреалізована. Вона буде. Подивляться, як зараз влада реагує. Вона буде існувати однозначно, я вам скажу, тому що дійсно, коли ринок запрацює вже на повну дію, це не зараз, не сьогодні, можливо, через 2-3 роки, тоді споживачі дійсно будуть, постачальники, конкурувати. Тоді «Нафтогаз» буде пропонувати одну ціну, інша компанія, третя, четверта, і ви будете можливість вибирати. Але, повторюсь, «Нафтогаз України», бачите, в цьому питанні також хотів монополізувати цей сегмент. Для ОСББ, на жаль, це запізніла реакція. Це вже реакція така, тому що багато ОСББ зверталися, що, а чому ми не можемо купити газ дійсно за такою ціною? Ну, принаймні, наскільки я зрозуміла, для пересічних українців ця акція закінчилася 25 вересня, а для ОСББ вона буде продовжуватися. Ну, вона протриває, тільки розпочалася, по суті. Так, але все одно вони мають менше часу, тому що реально опалювальний сезон формально навіть починається 15 жовтня, а то й раніше. І більше для ОСББ складніше буде відразу цю суму знайти велику, тому що треба ж закупити на весь будинок, а не для однієї людини. Тобто там дійсно мова може йти про закупівлю навіть і не 20 тисяч кубів, а, наприклад, і більше кубів, тобто там і до 100 тисяч кубів може доходити, залежить там від ОСББ, від обсягу споживання. Ну, це нормальний крок, просто запізніли. «Нафтогаз України» не розраховував на цих, скажімо так, клієнтів, бо не бачив в них перспективи, до речі, бо не бачив, що люди будуть готові
Точніше, як, що в ОСББ на рахунках будуть вільні гроші в таких масштабах, в обсягах, щоб заплатити наперед. Ми ж то платимо всі, до речі, по факту споживання спожили 1000 кубометрів, наприклад, чи 100 заплатили. Наперед. А тут треба наперед заплатити, так. Ну і, власне, зможуть скористатися такою акцією газовою, да? Лише ті підприємства, які, ті ОСББ, які не мають боргів за спожитий газ. Оце борги, до речі, дуже цікава річ. Це важливий аспект. Це правильно, до речі, з іншої сторони, тому що я мовчу, коли там борг невеликий, там може бути 100, там 200, 300 гривень, а коли борги там десятки тисяч гривень чи більше, то так. Але тут інший момент важливий по боргах, що Нафтогаз України з однієї сторони проводить таку акцію. Це добре, ми кажемо. І я ще раз можу це підтвердити, що люди, які скористались, вони, я думаю, виграють від цього. Але з іншої сторони, Нафтогаз України не звертає увагу на ситуацію з боргами взагалі, яка існує. Там а вона катастрофічна. Катастрофічна. І ми там на порозі опалювального сезону. Да, там фактично 47 мільярдів гривень, майже 50 – це теплокомуненерго. 22 мільярди гривень на сьогоднішній момент облгази. І ще плюс у них і попередні борги 40 мільярдів гривень. Тобто там, словом, там більше 110 мільярдів гривень загальна заборгованість. Така за попередні роки і за все. І питання те, що, наприклад, що якщо по теплокомуненерго це питання вирішити без уряду, без органів влади буде важко, тому що у них йде оцей розрив між тим, що є навіть та встановлена ціна на газ ПСО, так, але є реальна собівартість виробітку теплової енергії, яка просто збиткова для них, і тому вони от не доплачують за цей газ. А проблема з облгазами полягає в іншій площині. Там Нафтогаз України, мало того, що вони там конфліктують з ними, намагались от газові мережі собі там забрати, підім'яти. Проблема в тому, що фактично НКРЕКП, ну, регулятор, вони ось останні 3 роки взагалі не переглядають тариф на розподіл на транспортування газу до споживача. Тобто там зараз 50 копійок за 1 кубометр, має бути 1,5 гривні. Тобто, можливо, до речі, зараз до цього питання повернуться, тому що, в принципі, ну, вже час назрів, тому що дуже багато проблем в облгазі, вони не справляються зі своїми обов'язками, а опалювальний сезон – це залежить, в тому числі, робота і теплокомуненерго, щоб тепломережі були в хорошому стані, газові мережі, а люди звільняються роботу, ну, просто не працюють. Бо цей тариф, до речі, з розподілу, він на що йде в основному? На зарплату в основному йде, це зарплата цих працівників. Тому от Нафтогаз України, знову ж таки, як монополіст, як найбільша структура, уже нехай монополіст, ми з цим змирились, наприклад, то він би міг би ініціювати ці процеси також і підтримувати, тому що він же ж розуміє також, що це і його успіх продати газ, доставити до клієнта цей обсяг палива, щоб люди потім заплатили ці гроші, в тому числі, які йдуть потім Нафтогазу в кінцевому випадку. А вони якусь таку пасивну позицію щодо цього займають, ну, мається на увазі щодо підвищення тарифу на розподіл для облгазів. Я думаю, це мало би все-таки, ну, і уряд мав би до цього підключитись, і Нафтогаз, ну, і облгази, як зацікавлена сторона. А що робити взагалі з цими боргами? 110 мільярдів загальна сума. Може бути, наприклад, списання, реструктуризація? Може бути таке, да. Я думаю, що ми, скоріш за все, підемо таким шляхом частково. Є такі думки різні, від різних політичних сил вони лунають. Бачимо, як воно буде реалізоване, але, скажімо, дійсно, от з цієї суми, от без попередніх років, виходить майже там 70 мільярдів гривень. І, в принципі, десь мільярдів 40 з них є можливість, що воно буде, скажімо так, якщо не реструктуризоване, то спочатку заморожене, а потім буде і частково списане. Тобто подивляться з цієї суми, що можна реально, скажімо, отримати. Бо є просто борги, які люди вже не виплатять, так? А є частину, яку дійсно можна, якби, ну, скажімо, повернути. До речі, Нафтогаз якраз і проблема в тому, що у них є ресурс, у них є і юридичні структури, величезний штат у них. Вони би могли працювати в цьому напрямку. Чому вони в цьому напрямку не працюють? Ну, таке відкрите питання. Тому що це би, в принципі, могло би вирішувати частково проблему. Але це вихід ситуації. І це не є погано. Бо часто, коли думають, що списати, це погано. Ні, це, по-перше, стосується населення, в першу чергу. Тобто це поставки для населення. І субсидії, як ми побачили, вони не закривають цю проблему неспроможності людей оплатити ресурс. Пане Юрію, зокрема, питання субсидій. В наступному році уряд закладає 47,5 мільярдів гривень. Кажуть експерти, що це майже на 8 мільярдів зменшення. Ну, порівняно з минулим роком. З попереднім роком, так. З попереднім, ну, з 19-го, так. Ну, дійсно, зменшення, воно якби формальне, тому що там переглядають просто обсяги споживання газу, там норми споживання і кількість отримувачів субсидій. Тут от питання кількість отримувачів субсидій. Угу. Насправді, вже ми в літній період побачили ріст. Там уже на 500 000 виросли, літом завжди навпаки знижується обсяг. Тобто було
3,5, фактично зараз 4 мільйони стало вже. Тобто, я думаю, що до кінця, до початку опалювального сезону і протягом нього ще додасться ще як мінімум півтора. Тобто, ми повернемось до цифри десь в районі 6 мільйонів домогосподарств. Це такий песимістичний варіант, оптимістичний десь буде 5. Це все одно багато. І тут питання... чи вистачить цієї суми на 5 мільйонів? Не вистачить однозначно. Більше того, проблема в тому, що, на жаль, частина людей все-таки вони... як і в попередньому сезоні, їх відсікли від отримування субсидій. Тобто було ж, пам'ятаємо, майже 7 мільйонів, ну така пікова цифра, ну 6,5 нехай, стало 3,5. Тут майже вдвічі скоротили. Така була вимога МВФ. До речі, місія МВФ поїхала, нічого не сказали, тобто питання сьогодні в кредити, по кредитній програмі зависло в повітрі, наскільки я знаю, одне з ключових питань також, там багато ключових питань, але одне з ключових також, знову ж таки, кількість отримувачів субсидій. Тобто МВФ, наприклад, не сподобалось те, що така ініціатива пролунала, ну, не особисто від Зеленського, від його оточення, що, мовляв, треба там розширити субсидії на пенсіонерів. Ну, можливо, це й добре, чисто соціальної позиції, так, переживання за народ, але в МВФ стоїть банальне питання, а де взяти гроші на це? Навіть звучала пропозиція для пенсіонерів, кому за 70, взагалі не сплачувати комунальні послуги. О, так було, так, що не сплачувати, це взагалі окреме питання, тому що тут питання, хто його буде в бюджеті, за який фонд, за рахунок якого фонду це буде виплачуватися. Тому от поки що це питання дуже гостро стоїть, тому що паралельно з цим процесом субсидій, що вони будуть зростати, буде зростати все одно рівень боргів за комунальні послуги. Тому що, на жаль, песимістичний прогноз Мінрегіонбуду, як там Мінрозвитку громад зараз його перейменували, то десь на квітень місяць 2020 року піковий борг буде, ну це завжди він такий піковий, в районі 80 мільярдів гривень. Тобто у них прогноз. В минулому році у нас піковий борг був там майже 65 мільярдів гривень, трошки більше. Тобто ніби невеликий ріст, це ще такий прогноз лояльний, я би так сказав. Тобто це величезна проблема. А на сьогодні ще цей борг залишається 110 мільярдів. Так, це закупний борг, так, взагалі всіх підприємств, теплокомуненерго, облгази. Так от і проблема в тому, що це списання, ну, списання можна буде назвати по-різному, реструктуризація, поступово, потім списання, але воно відбудеться в будь-якому такому. І немає значення, хто цей буде законопроект подавати, там, «Слуга народу», там, «Батьківщина», «Опозиційна платформа», «Голос», «Європейська солідарність». Суть не буде, тому що всі бачать необхідність цього процесу, як би, ну, як не крути. Тому що інакше просто, ну, говорити там про соціальний вибух не можна, але говорити про те, що це просто населення буде, скажімо так, протестувати гаманцем, тобто не оплачувати це, а від цього будуть страждати вже і самі надавачі послуг, бо в них немає живих грошей. Субсидії не встигають приходити з бюджету, їх буде менше, другий момент, будуть борги, тобто живі гроші не доходять. Все, нема зарплат, працівники звільняються, немає грошей, щоб закупити необхідні там ремонтні матеріали. Ну, тобто, колапс не колапс, але принаймні кризова ситуація, вона буде так, ну, поглиблюватися в сфері особливо житлокомунального господарства. А загалом стосовно цін на газ і як можуть вплинути на ціни на газ відновлення транзиту російського газу через українську ГТС, адже досі не домовилися, у вересні були переговори, начебто так конструктивні, і російська сторона говорить про це, і Україна, але ні до чого не домовилася, і вже всередині жовтня має відбутися наступна тристороння зустріч. Тут чого очікувати? Цікаво. Момент, до речі, насправді, тому що, ну, от вже згадуємо різні політичні сили, але, думаю, можна згадати, тому що такий був навіть історія така, там всі звертали на увагу, коли Бойко і Медведчук, ну, з політичної сили, обіцяли, да, на 30% поїхали, чи навіть 25%. І тут цікавий момент в тому плані, що те, що вони тоді обговорювали, ну, це був виборчий період, так, але такі зустрічі були, дійсно, з керівництвом Російської Федерації, з «Газпромом», а тепер, виходить, до цього питання також повернувся і «Нафтогаз України», який завжди відкидав можливість закупівлі газу, відмовлявся, рахував дні. Там, пам'ятаєте, ми ж вже навіть всі збилися з ліку, вже сказали, що вже не купуємо російський газ, і добре. Тепер виявляється, що це дійсно може бути вигідно. Ну, так це і є, це дійсно вигідно. Менше транспортне плече, тобто менше гроші за доставку. Тобто ми можемо, якщо домовимося, напряму купувати російський дешевше газ для України. Дешевше він буде. Так, він буде дешевший. Тобто на 25%, знову ж таки, російська сторона на цих консультаціях технічних, це не були переговори, вони підтвердили свою пропозицію. Просто вони це пов'язують із ціною, ну, якби, із обсягом закупівлі газу, там мова йде, скільки будуть купувати, із транзитом газу, бо, в принципі, якщо не буде транзиту, то й не буде газу, тобто, ну, з боку Росії. Він не прийде просто до нас, як окремо там покупця. Ми скажемо, ми хочемо купити 3 мільярди, а транзит хай не йде. Не зможуть так зробити технічно. А чи ми не зможемо закуповувати в Європі газ? В Європі зможемо, так і закуповували. Ні, якщо транзиту не буде, то ми і з Європи не зможемо взяти. В кращому випадку ми зможемо взяти тільки через Польщу, яка під'єднана просто до іншої магістральної лінії, Ямал-Європа, газопровід.
І ну там є ідея зараз американський газ постачати. Скраплений газ, да, ну він буде дуже дорогий. Тобто там навіть ніхто і не розкриє цю комерційну пропозицію. Але принаймні ми встигли накопичити понад 20 мільярдів кубометрів газу у своїх підземних сховищах, і цього, в принципі, може бути достатньо на опалювальний період. Ви знаєте, ну як, його накопичують з якою цілею? У випадку, якщо буде припинений транзит газу, щоб ми всі якби були з газом тут взимою, качались підземних сховищ на схід, так. Але проблема в тому, що коли порівнюється часто з 2009 роком, коли дійсно було відключення постачання газу, транзиту російського і поставок, то тоді більші запаси були, по-перше, в підземних сховищах. І тоді, скажімо так, не можна було говорити про таке використання, як сьогодні газу. Сьогодні у нас проблема в тому, що не вистачає, в принципі, тиску в системі. Тобто, і доведеться, якщо ми, наприклад, будемо жити без російського транзиту і надіятися тільки на свої підземні сховища, то нам доведеться фактично обмежити всю промисловість споживання газу. Тобто це також збитки для того, щоб підняти цей газ із підземних сховищ. Щоб мати тиск, щоб там залишалось більше. Грубо кажучи, чим більше газу, тим більше буде тиск. Пам'ятаєте, минулу весну, березень, то не вистачило навіть коли 10 мільярдів було. Ми не могли підняти, ми змушені були терміново закуповувати в Польщі, до речі, газ, щоб принаймні компенсувати ці різниці, щоб в транзит давати. Позиція зрозуміла. Дякую, Юрій Корольчук, експерт з енергетичних питань, був гостем нашого ефіру. Дякую вам за розмову. Дякую вам, глядачі, що ви залишаєтеся разом з нами. Залишайтеся на телеканалі Рада. Не перемикайтеся, будете знати набагато більше цікавого.